Ван Лунчуань приїхав до України з Китаю у 2006 році. Нам представився як Ваня, аби полегшити спілкування. Його батько в радянські часи навчався в академії імені Нежданової. Коли Лунчуань закінчив школу, між ним та батьками відбулась дуже серйозна розмова. І родителі мені сказати, куди ти хочеш? Я говорю, Американа або Западна Європа. Мої родителі говорять, йди на Україну вчись. Там все мені знайомиться і прийду. Хорошо займається і все. І коли я в 2006 році приїжджаю на Україну з Подкорс, потім бакалавра, а потім магістратура, аспірант, зараз з кадри вже закінчую. Так і потрапив наш Ваня до України. В Одесі живе він вже 13 років. Тут встиг обзавестись сім'єю. Має жінку-китаянку та сина Тошеньку. А ще захистив кандидатську на кафедри сольного співу. Я паритона. Ага. В інших країнах є контактери, від яких закордонні студенти дізнаються про можливість навчання у нашій країні. Наприклад, у Китаї проблем з оформленням студентської візи майже не виникає. Нам в Китаї зараз зробила віза, приїжджає в Україну, дуже легковає. Зарані, по-моєму, 2 тижні будемо здавати документи. Через 2 тижні вашого віза зразу показуєте на інтернет. Любого часу приїжджаєте в Україну. З кожним роком все більше іноземців приїжджають до нашої країни на навчання чи роботу. Вони роками живуть в українських містах, часто зливаються з натовпом, але бачать все навколо крізь призму рідної країни. Офіційно в Україні зараз мешкає 400 тисяч іноземців. Зокрема, в Одеській області 34 тисячі 110 осіб. Це дуже велика кількість, як для окремої територіальної одиниці, як для області. Одеса завжди була цікавою щодо того, що ринки, теплий климат, вузи, студенти деякі все ж таки, не закінчуючи навчання, одружуються, заводять родини, проживають тут. Але ж статистика прикра щодо приїжджаючих до нас. До нас в Одесу іноземці приїжджали здебільшого, аби працювати на торговому ринку. Найчастіше це був 7-й кілометр. Ми всі з вами, живучи в Одесі, бачимо, що, на жаль, 7-й кілометр переживає не найкращі свої часи. Це загальна українська ситуація занепаду ринків і розвитку торгівельних мереж, супермаркетів, магазинів. Але ж саме на цих майданчиках завжди було скупчення нелегалів. Ті іноземці, які приїжджали за туристичною візою, працювати не мають права. Наша область разом з Київською та Харківською займає перші позиції щодо кількості нелегалів, яких затримано та вивезено за межі країни. Одеська область приваблива кордоном з Румунією, Молдовою, а ще шляхом до Європи, де більш розвинута економіка та є ринок праці. На сьогоднішній день приїжджаючих значно менше і більше цікавлять країни Європи. Україна на сьогоднішній день переживає іншу проблему щодо транзиту через Україну іноземців нелегально. Тобто цікавлять їх країни Європи. Але іноземці бажають у нас навчатись, і їх кількість тільки зростає. Однозначними перевагами українських вишів від закордонних – це відносно легкі умови вступу. Потрібно лише атестат чи диплом з минулого місця навчання та пройти співбесіду. Учоба, звісно, сложніше немножко, чуть-чуть, для іностранців, чесно говоря. Но ми постараємося поучити, і консерваторія педагога там нам сильно... Нам іностранців, студентів сильно допомогти, тому не дуже. Вагому роль відіграє те, що викладачі вузів дійсно йдуть на зустріч закордонним студентам, враховуючи їх особливості, і значно спрощують їхнє навчання. Наприклад, Ненсі приїхала навчатись до нас в Одесу аж з Ганни. Це країна в Африці, яка більш відома як «Золотий берег». Якщо чесно, я сумніваюся, що зможу тут навчатись, але тут чудово. Я просто в захваті від того, як тут викладають право. Кожен викладач знаходить свій унікальний підхід до студента. Студентами-іноземцями так само легко долаються і візові перешкоди. Вони гарантовано отримують візу на навчання в Україні. Тим паче є відповідальні особи в українських вузах, які зменшують всі перипетії. Цих документів, звісно, Україна є свої системи.
чуть-чуть много надо будем к ксероксу во что-то. Но в любом случае нашего консерватория Лена что-то нам очень прощает помочь нам. Поэтому нам не считается не очень трудно. Близько 6 тисяч іноземців щороку навчаються в одеських вишах. В першу чергу це технічні вузи та медичний університет, який лідирує за кількістю студентів-іноземців. Вже другий рік нас подивує факт того, що з Ізраїлю приїжджають студенти навчатися до нашого медичного університету. З країни, де світова спільнота визнає найвищий рівень найкращих фахівців медичних. Крім того, свою роль відіграє те, що вартість навчання та проживання в Україні значно нижча, ніж за кордоном. А ще наші університети мають доволі непогану репутацію у світі. Це твердження підкріплюється новими науковими та практичними здобутками як студентів, так і викладачів. Не секрет, що українці часто перемагають у престижних закордонних конкурсах. І це також досить багато значить. Після зарахування студента вузом на постійне навчання видається посвідка на весь період його навчання. Якщо студент буде відрахований, вона скасовується. І вуз зобов'язаний виписати студента з гуртожитку, а посвідку здати в міграційну службу. Іноземці приїжджають в більшості випадків, не знаючи української мови. І відповідно, перший рік вони навчаються на підготовчих курсах. На підготовчі курси видається посвідка тимчасове на проживання річна. Або, якщо цей термін менший, там півроку, курси можуть бути різними в залежності від вузу, від рівня підготовки студента. Ну і плюс до всіх переваг – можливість вивчити українську або російську мови. Адже іноземець цілодобово знаходитиметься в мовному середовищі. Ненсі Єпуа зізналась, що обрала саме нашу країну, тому що хотіла вивчити мову та вчитись комунікувати з іноземним середовищем для неї. Звичайно, навчання у закладі відбувається на українській та російській мовах, але я хочу сказати, що із задоволенням вивчаю українську мову, тому що я навчаюсь в Україні. Вона дуже чудова. Також я хочу вивчати історію України. Однак, зазвичай, після навчання іноземці повертаються на батьківщину працювати. Так само Іван Лунчуань вже 29 грудня виїжджає на батьківщину. Проте, зізнається, хотів би в Одесі жити і надалі. Хочу просто батьків старше треба повернути. Ну, в будь-якому випадку, звісно, кожні канікули чи щось, обов'язково повернути в Україну. Це моя друга рада. Чесно говоря, у мене в Китаї... Харбін жил 8 лет, в Кундун жил 4 года, а я на Україну, Одеса жил 13 лет. Українські вузи намагаються якнайбільше залучити іноземців до навчання. Варто розуміти, що це для вузу та всієї країни вигідна інвестиція. Адже іноземні студенти платять доволі великі гроші. Варто зазначити, що найчастіше вартість навчання у нас все одно нижче, ніж на батьківщині. Ось тільки з працевлаштуванням громадян інших країн все складно. На роботу, щоб офіційно приїхати до території України, потрібно оформити дозвіл на працювання. На сьогоднішній день це дуже велика вартість податку, який оплачується. Це не загальна сума зарплати, як для громадянина України. Заробітна платня мінімальна іноземця повинна бути близько, вона відраховується в фіксованих сумах щодо мінімумів, які є заробітної плати, але ж вона близько 38 тисяч гривень на сьогоднішній день, щоб телеглядача не утруднювати підрахунками арифметичними. Тобто з 38 тисяч гривень близько 20 тисяч працедавець повинен сплатити податки. Ну, для громадянина України знайти заробітну плату на таку суму, ну, це майже неможливо. Тобто для іноземців таке працевлаштування є дуже невигідним. На таких умовах рідко, але працюють тільки фахівці своєї справи. Тому, приїжджаючи до нас в країну, вони йдуть нелегально заробляти гроші. Зазвичай це торгівля, всім відомі точки, шаурмою, ринки та інше. Безумовно, роботи проти нелегальщини ведуться. Цього року понад 1000 іноземців повернули назад до батьківщини. Але ж всього цього можна було б і уникнути. Якщо громадянин-іноземець тут є,
в нього немає постійної посвідки на проживання, і він буде платити податки, то ця сума повинна бути більш для нього прийнятна, тому що не всі можуть бути такими фахівцями, щоб їм платили таку велику суму. Працівники міграційної служби чи не щодня зіштовхуються із порушеннями. Найчастіша проблема – це перевищення термінів перебування в країні. Так, деякі іноземці, перебуваючи в країні декілька років, не оформлюють посвідку. Хоча перебувати в країні більше 90 днів вони не повинні. Майже 90 і більше, 95% тих громадян, хто до нас приїжджає, це поєднання родин. Тобто, хто вважає, дивлячись на вулиці, на осіб іншої зовнішності за расовим якимось моментом, що це більша частина мігрантів, це не так. На сьогоднішній день з 34 тисяч близько 20 це буде громадяни Російської Федерації, Молдови. Є на другому місці, третьому Білорусь, Казахстан. Тобто це країни-сусіди. Якщо проаналізувати ситуацію за посвідченнями на тимчасове проживання, то в минулому році міграційна служба в Одеській області видала 7300 посвідчень. У цьому році на 2 тисячі менше – 5700. Така статистика є природною по всій країні. А документ на постійне місце проживання отримало 1700 громадян. В минулому році їх було 2,5. Таку ситуацію пояснити досить легко. В минулому році був пік оформлення посвідок на проживання громадянам у зв'язку з військовим станом, всі пам'ятають, який був в Одеській області. Всі пам'ятають, які проблеми були щодо перетинання кордону чоловіками, громадянами Російської Федерації, але ж ніхто не скасовував того, що в них тут є родини, батьки, брати, сестри. Практично всі іноземці, з якими ми спілкувалися, задоволені проживанням в нашій країні і в Одесі, зокрема. Все чудово, тут цінують мій час, враховують пропозиції та побажання. Коли я склала, що я з Гани, не було ніяких проблем. Для мене все необхідне зробили і допомогли. I love how you speak your tongue, like Kadila. And отлично. Где ти йдеш? Хоча є і ті, хто зіштовхується з безліччю проблем, приїжджаючи до нашого міста. Подовження візи, оформлення працевлаштування або ж навчання, навіть керування власним банківським рахунком. Для іноземців в Україні ці процедури дуже болючі. Зокрема, велика проблема і в тому, щоб знайти в держустановах працівників із доброю англійською. І це лише декілька проблем, з якими зіштовхуються іноземці. Через складні процедури та бюрократію вони або ж порушують закони, або ж їдуть з України. Чи стане коли-небудь Україна більш доступною для тих, хто до нас приїжджає? Напевно, так. Але, скоріш за все, це відбудеться не скоро.